15 кілометрів відділяло Брусилівську громаду від активних бойових дій. Майже з першого дня повномасштабного вторгнення у сусідній Київщині точилися запеклі бої. Тоді ж ОТГ стала найближчим місцем порятунку для біженців. Однак в першу чергу варто було подбати про безпеку рідного краю. Частина траси, ви знаєте, Житомир-Київ, була перекрита і стояли військові. Тому потрібна була допомога спочатку військовим. Почалося з того, що давали продукти харчування, готували їжу, збирали, наприклад, якісь медикаменти. Особливо потрібна була мазь для ніг, тому що у хлопців, які стояли в берцах, потрібна була ця мазь, де дуже було проблеми з ногами. Велику роль на себе взяла селищна рада, та долучитися бажали усі, тому зусилля об'єднали. Поступово допомога почала надходити із-за кордону. Допомога надходила і багато надходило допомоги. Найбільше допомоги йшло від Польщі. Пізніше трошечки від Естонії. До нас приходили засоби гігієни, приходили продукти харчування, одяг, взуття, ліки. Майже відразу до громади почали їхати переселенці. Люди добиралися власним транспортом, автобусами та навіть пішки. Саме тут прихисток знайшла найбільша кількість ВПО в Житомирській області. До 15 тисяч місцевого населення додалося майже 8 тисяч біженців. Тоді свою допомогу почали надавати громадські, благодійні та релігійні організації, розміщуючи людей у своїх приміщеннях. Виїжджало з Київської області надзвичайно багато людей, які не знали, де їм зупинитися, переночувати з малесенькими дітками. І ми підготували і спальні місця, і харчування для людей, які їхали. Більше 3 тисяч людей ми дали поселення, і більше 3 тисяч ми накормили людей, які транзитом проїжджали просто. Зараз тут залишається жити близько 10 людей. Спочатку ж бувало, що в одній кімнаті доводилось ночувати одразу 30-тьом. Чимало прихистили людей з інвалідністю. У нас дуже гарні умови, у нас є 8 санузлів, 3 кухні, 3 душових кімнати. І до нас якраз ми старалися брати людей найбільш потребуючі категорії. Окрім прихистку, людям надавали гуманітарну допомогу, яка надходила від різних благодійних організацій. За цей час було видано більше 12 тисяч продуктових наборів. Понад 1000 родин роздали дитяче харчування, підгузки та інші необхідні речі. Звертаються люди і зараз, та значно рідше. Благодійники кажуть, своїм головним досягненням вважають врятовані життя. Щоденно їм доводиться чути різні шокуючі історії, та саме вони надихають. Серед команди волонтерів Сашко, який приїхав до Брусилова зі Слов'янська. Зараз там у 20-річного юнака залишились батьки, за яких він дуже хвилюється. Але для себе вирішив, у рідному місті наразі планувати майбутнє неможливо. А вже тут може, бодай, допомагати тим, чиї життя також зруйнувала війна. А я теж планував не уїжджати до перших взривів, до перших вистрілів. Просто діло в тому, що я і мої батьки, ми ж пережили ще одну війну в 14-му році. І коли воно взривалося вже там за 50 метрів від дому, вже не так просто іспугати нас. Но я смотрел и понимал, что я тут сижу, и я как бы ничего не делаю. Я и учиться нормально не могу, и помогать, ну, чем я могу помогать. Вот. И мне хотелось куда-то вырваться, чтобы хотя бы я мог нормально учиться, чтобы хотя бы я мог что-то строить, свою как-то жизнь. А получилось, что я еще смог помогать людям. Я начал помогать, начал работать вместе с моими новыми друзьями, скажем так. Вот. И так получилось, что влился в команду. Оказалось, що я тут нужен. Зараз більшість переселенців повернулися додому або поїхали далі. Лінія вогню відкотилася від кордонів Житомирщини, але відлуння запеклих боїв ще живе у стінах Брусилівської лікарні, яка стала одним з медичних форпостів цієї війни. З 24 лютого і до сьогодні наші лікарі прооперували сотні пацієнтів з передової та постраждалих населених пунктів. Оперували надскладні випадки. За словами лікарів, життя кожного вдалося врятувати. Звичайно, для нас були багато випадків, були, з якими ми вперше стикнулися. Це іменно мінно-вибухові травми, це вогнепальні, це уламково-підривні травми, це і травматичні ампутації. Лікарям доводилося працювати без вихідних та інколи навіть без сну. Кажуть, велику підтримку та допомогу надавали волонтерські і благодійні організації, які привозили як медикаменти і розхідні матеріали, так і обладнання. Саме завдяки волонтерському руху нам вистачало. На сьогоднішній день заклад ще забезпечений, ще з тих часів, що нам допомогли волонтери, як і місцеві волонтери, як і волонтери з України, і волонтери з-за кордону, і з Польщі, і з Германії. Ми навіть дивувалися, звідки настільки
потужний був рух і потужна допомога. За час повномасштабної війни заклад отримав 3 автомобілі швидкої медичної допомоги. Один з них лікарня спрямувала на ЗСУ, 2 залишаються працювати тут. Одну автівку, повністю завантажену ліками, передала Естонія. Це була основна дієва наша, наш рух. Ми могли цим транспортом забезпечувати і транспортування пацієнтів. Це машина швидкої допомоги класу Б. Ми ще доукомплектували її. І, в принципі, да, апарат штучної вентиляції легень, транспортний, забезпечили вже, ми разом вже всі укомплектовували, те, що нам і волонтери допомагали. Зараз громада продовжує допомагати усім, хто того потребує. Видають продуктові набори від ЮНІСЕФ, ООН та держави. Війна триває, і Бросилів готується приймати нову хвилю переселенців. Запевняють, якщо вдалося впоратися у перші дні, впораються і тепер, адже вірять в своїх людей. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.